Напередодні поминальних днів українці прибирають на кладовищах. При цьому масово палять торішні вироби із пластику. Екологи ж вкотре закликають не нести на могили штучні квіти, натомість пропонують прикрасити їх зеленими насадженнями. Чи готові дослухатися до таких порад жителі Львова, дізнавалася Христина Гашенко. Вироби з пластику продають біля входу на одному із міських цвинтарів. Вибір чималий. Найдешевша пластмасова квітка коштує 15 гривень. Львів'янки Ірина та Ніна вибирають прискіпливо. Ну, якісь в горщиках не дуже великі, щоб воно якось виглядало так скромно. Я думаю, щоб воно не було багато білого, бо біле воно, знаєте, воно від пилу, від того всього загрізняється. Таке от нейтральне. Крім штучних, продавець пропонує дешевші. Власноруч вирощені квіти. Зізнається, відмовитися від пластмасового бізнесу готовий. Я згоден тільки за рахунок того, що це і наш виробник, це і китайський виробник. І, тобто, ми самі вирощуємо половину з цього, і, тобто, це для нас краще. Але доки є попит на це, відповідно, буде пропозиція. На кладовищі сьогодні прибирають чимало людей. Більшість могил на цьому цвинтарі прикрашені виробами із пластику, і лише подекуди висадили живі квіти. Оксана Кичма живими рослинами могилу не прикрашає, каже, ніде їх садити. Я за живі квіти, ну тут нема де їх так дуже поставити, і тут ніхто не ходить, крім мене, тому я мушу хоч чим-небудь могилку прибрати. Вигорілий на сонці пластик у Львові викидають у контейнери для сміття. Далі непотріб везуть на полігони. У селах пластикові вироби з могил спалюють безпосередньо біля цвинтаря. Залишки від спалених квітів є і на кладовищі у селі Давидів, що неподалік Львова. Разом з тим лікарі-алергологи застерігають, палити пластмасу шкідливо для здоров'я, попереджають про можливу загрозу бронхіальної астми. І не тільки. Дуже часто, власне, коли спалюється пластик і всі інші відходи, так що дуже часто пацієнти відмічають затруднення дихання, появляється кашель, свистяче дихання, може під'єднуватися сльозотеча, виділення з носа. Так що виділення з носа, коли під'єднується алергічний ринік, прояви можуть бути дуже різні. І тому навіть можуть бути при тому шлунково-кишкові розлади. Від початку року за спалювання пластику біля могил в області екологи оштрафували 9 директорів кладовищ. Максимальна сума штрафу – 340 гривень. Це взагалі не сума. Я вважаю, що за вчинення такого порушення природоохоронного законодавства мінімальна сума має сягати мінімальної заробітної плати. Тоді кожен мешканець повернеться до довкілля обличчям і не буде своїми вчинками, навіть поклавши квітки пластикові на могилу, дбати не тільки за тих, хто помер, а все ж таки пам'ятати, що ми залишимо тим, хто живе. Уже цими вихідними екологи спільно з поліцією запланували спеціальні рейди. Штрафуватимуть тих, хто палитиме пластик. Христина Гашенко, Юрій Голубінка, подробиці, телеканал Інтер, Львів.